Маріуполь, клуб ПАСЕ, і Володимир Япура, Херсон, клуб Будокан ММА. Ну і зараз запрошують бійців у октагон. Бійців вагової категорії до 65 кілограмів. Вибачте, ваш коментатор помилився, перескочив через бій. Вага 65,8 кілограмів. Нікіта Буравчик. Тогда давно полюбил, но ты знаешь.
бійців. Ліворуч від мене у синьому куті. Боєць з міста Київ. Представляє бійцівський клуб «Файтер». Призер чемпіонату України з рукопашного бою. Володар Кубка України з універсального бою. Нікіта Буравчик! Праворуч від мене. Боєць з міста Київ. Представляє бійцівський клуб «Аурум». Чемпіон України з ММА. Призер чемпіонату Європи з ММА. Людвіг Шолюнян! Рефері в октагоні Олександр Лунга. Формат поєдинку – 3 раунди по 5 хвилин. Ну що ж, бій номер 3, київське дербі. Нікіта Буравчик, у нього сині рукавички і темно-сині шорти, і його суперник Людвіг Шолінян, також Київ, клуб «Аурум», у нього червоні рукавички, чорні шорти, ну і, як ви чули, рефері, в рингу харків'янин Олександр Лунга. Нагадаю, формат поєдинку, як і попередніх, і в майбутніх. 3 раунди по 5 хвилин. Обидва бійці працюють в лівосторонній стійці зараз. І поки що ніхто не форсує події, так де поки що тактична боротьба в центрі октагону. Хтось з тренера підказує своєму бійцю піджимай, але поки що ніби так активніше діє Людвіг, але Нікіта тримає дистанцію. Так, захопив поступово Людвіг середину октагону, але танцює довкола нього Нікіта і поки що працюють. Ну, от зараз Людвіг так не зграбно дещо поліз вперед, ледь не нарвався на контратаку, але обійшлося. Ну, досить так низько тримає руки Людвіг, до речі, якщо вилетить контратака, невідомо, чи встигне відреагувати. Ну, ось зараз ледь не послизнувся Нікіта, але, слава Богу, все гаразд. Ну, все ж таки, сирість присутня, і, хоча хлопці виходять в октагон босами, але десь вологість, тим паче, як кажуть, солідна порція води з неба вилазь на Кам'янець-Подільський, хоч не хочеш, але випаровування. Ну і ось зараз все-таки Людвіг підхопив суперника, кладе на спину, ну але в гарді захищається Нікіта і намагається притиснути до себе Людвіга, аби не дати тому розвивати атаку, в'яже руки. Ну, поки що проблема в Людвіга, щоб одну руку він звільнив, правда, вона постійно контролюється суперником. І... ну, це таке. Ну, от, правда, потихеньку. Не скаже, що... ну, тут октагон річ специфічна. І... якраз поєдинки в октагоні, вони характеризуються тим, що спортсмени повинні вміти використовувати ось цю от сітку, адже тут не ринг, тут не можна, ти не килим, тут не вийдеш за межі. Як кажуть, з кріпки ти нікуди не втечеш, і тут потрібно стратегічно правильно будувати поєдинок. Ну, поки що акцентованими ударами є у Людвіга проблеми, але тим не менше це перевага від Людвіга, і так поступово з кожною спробою, мені здається, він все більше і більше проблем створює своєму супернику. Тому Олександр Лунга зараз, ну, не має підстав піднімати бійців в стійку. Бачимо, зараз стурбований лише обороною Нікіта Буравчик, йому зараз не до атак. Ну і от зараз так досить непогано вивільняє руку
Шулінян, але. Ну, це, звісно, якщо зараз. Ну, поки що в гарді, але не надто це допомагає оборона. О, Нікіти. Ну, але ще не було гонгу попереджень про те, що наближається до закінчення раунду, тому. Ну, фізичних сил, я думаю, досить багато. Ну, нагадую, це попередній поєдинок, коли також один спортсмен домінує над іншим, але до дострокової перемоги тут досить далеко, але перевага за очками однозначно в одного з бійців. Не назвеш, що цей поєдинок є рівним. Не намагається все ж таки створити передумови для нанесення акцентованих ударів Шулінян, але ну, перевертається, але захопив зараз спину суперника. Шулінян, однак сталося це буквально за кілька секунд до закінчення першого раунду. І так перша п'ятихвилинка завершилась. Ну, пройшла вона за помітною перевагою бійця з червоного кута. Залишають межі октагону секунданти і бійців. Нагадаю, це вага до 65,8 кілограма. Синій кут Никита Буравчик, червоний Людвіг Шулінян. Обидва представляють місто Київ, але різні клуби. Никита Файтер, Людвіг Аурум. Ну і, як і в першому раунді, одразу починає працювати другим номером Никита Буравчик, але це не той випадок, коли другий номер вдало контратакує. В першому раунді, будемо відверті, Никита нічого не показав, що можна йому занести в актив. На Шулінян дуже так, десь може навіть занадто самовпевнено так, з опущеними руками йде вперед. Ну і так, вже ось зараз так непоганий кук з лівою пройшов від Шуліняна, правда, не зовсім потужно він попав в щелепу, але легенько так зачепив. Ну, показує Буравчик, що все гаразд, ну от зараз намагання провести middle kick від Буравчика, правда, не вийшло акцентованого. Ну, практично одними руками працює Шуліняна, зараз так підхопив під коліна суперника і перевів його в партері. Розумію, що, напевно, ми зараз будемо бачити продовження першого раунду, коли. Ну, але, правда, зараз Шулінян намагається так дещо активніше. Ну, зрозуміло, що сил Буравчика трішки менше стало в другому раунді, ніж було в першому. Все ж таки, така от постійна тотальна оборона, вона вимагає дуже великих енергозатрат. Не чути вашої підтримки. Ну, я думаю, що зараз, ну, знову ж таки, Буравчик намагається, так, притиснувшись до суперника. Ну, йому, напевно, потрібно якось відірватися від суперника, аби наносити удари. Ну, Людвіг, напевно, потрібно з'ясувати все ж таки йому. Потрібно Людвігу десь все ж таки відірватися від суперника, можливо. Ну, але зрозуміло, що за очками, якщо нічого не зміниться в цьому поєдинку, Людвіг однозначно здобуде перемогу. Ну, але
видовищем таким яскравим, такі поєдинки важко назвати. Ну ось зараз захопив шию ліву і дострокова перемога за душним прийомом. Ну віддав голову, віддав шию супернику Буравчики. Чиста перемога Людвіка Шовняна задушливим прийомом. Ну, все йшло до того, що невідомо було лише, яким чином здобуде перемогу Людвік Шовняна. У цьому поєдинку на другій хвилині, 21 секунді другого раунду, задушливим прийомом перемогу здобув Людвік Шовняна.